Вітаю! Сьогодні у нас німецька Barista F86. F86 означає металеві панелі спереді. Це з німецького сервісу, тобто щось з нею сталося. В основному, що буває? Буває навіть просто глюк плати, після чого кавомашини міняють, не знаю. Щось таке. Бо по-іншому попадаються такі машини, я їх розбираю, внутрі вони гарні і працюють. Ото і дивина. Сподіваюсь, що у нас буде такий самий випадок. Ми її зараз будемо запускати, але перш за все 100% розберемо, подивимося, що внутрі, і запускати будемо відкритою. Бо все буває, тобто, все ж кавомашина щось в житті побачила. Виглядає суперово добре і будемо, звісно, вгадувати пробіг. Але запускати, звісно, рекомендую тільки розкритою. Тож, давайте, починаємо. Звісно, перш за все відкрутимо ззаді саморізики і знімемо задню панель. Саморізики я вже відкрутив, щоб не тягнути час. І тепер зняв. Все, знімаємо. Та й, в принципі, і бокову теж. І тепер знімемо кришу. Так, кришу я від'єднав. Дивимося, по-перше, просто для себе. Коли машина нова, свіжа і гарна, майже нова, давайте так, то і буде внутрі все гарно. Дивіться, навіть пилячки немає. Знімаємо бокову панельку і подивимося внутрі, що нам обіцяє. Десь заварний блок був 10-24, то саме мультиклапан. Тобто, по суті, ця машина у нас 10-й місяць 24-го року. Давайте ближче. Є таке. Трубочки ідеальні, все ідеальне, пилячки немає, тут нічого не тече, то, якщо ви мене розумієте, з часом привід дренажного клапана починає трохи залишки кави лишати в цій частині машині. Тут, походу, пробіг зовсім невеликий. Навіть я спробую вгадати, що було. Дивіться, дивлячись на те, що тут клапан у нас 22-го року, а машина 24-го. Певно, то й була проблема. Тобто машина не пінила. І власник звернувся по гарантії. До нашої додумки давайте знімемо заварничка, вгадаємо по ньому пробіг. По стану заварника пробіг цієї машини коло, я не знаю, навіть до 1000, це 700, певне, 500-700 порцій. Частини заварника з часом отримують знос, скажімо так. Це виглядає дуже гарно. Тобто, я би цей відніс би до стану близький до нового. І давайте, раз ми вже тут, відкриємо відсік дренажника. Подивимося, що там. Заварника, звісно, розберу, промию, бо це йому явно не завадить. Все ж кавомашина десь рік пропрацювала, раз в рік заварний блок варто мити. Та й новому власнику цієї машини буде приємно, та й мені не складно. Так, є. І будемо тестувати. Так, дивимося ближче. Знову ж таки, скажемо велике дякую конструкторам, які придумали отаку частинку дренажника нижню, яка тепер не збирає кави, і ви можете звернути увагу, що її тут і немає. Є легкі сліди, але це все. Насправді, все в гарному стані. Брати, користуватись. Певне дренажника теж зніму, зроблю йому мийку. Більше йому нічого не треба. Заміна йому так абсолютно не треба. І так то все. Можна пробувати запускати цю машинку. Давайте. Для вас це там пауза, а мені там годинку десь займе. Загалом завжди для всіх цікаво, як кавомашина виглядає, якщо рік не розбирати. В принципі, так ніхто і не буде робити. В принципі, десь за рік збирає такі часточки кави, якщо у вас нова Меліта або Нівона. Як на мене, це небагато. Але, звісно, якщо у вас є час і бажання, завжди можна вже розібрати, помити, буде трохи краще. Як на мене, більшість інших кавомашин, інших брендів за рік збирають набагато більше кави. То, з іншого боку, в цієї машини пробіг, як я і казав, хай буде 700 порцій. Але тим не менш,
за рік зібрало небагато нальоту. От ми готові, запустили. Кавомашинка покаже 280 чашок. Ну, не знаю, як на мене, це 700, скоріш за все, була в сервісі, перепрошивали, а певне другий раз вже І тепер в нас буде тестування. Почнемо з еспресо. Як зварить наша кавомашиночка. Та як, добре зварить. По-іншому і бути не повинно. На свіжій міліті смачна кава, це таке нормальна ситуація, скажімо так. Давайте ближче. На еспресо треба дивитися ракурса мінімального, коли у нас повна чашка гарнючої кави з високою пінкою, ароматною. Ну, якраз те, що треба. Бо Міліта Баріста – це кавомашина для кавомана, для смачної кави. І другий тест, звісно, латте. Єдине, що латте в нас не світиться, це значить, що воно налаштоване на інший бункер. Значить, ми ще зараз його переналаштуємо. Ну, я каву засипав тільки в лівий. Це ж у нас тестува. Просто мало кави. Це просто вирішити. Оп, і вперед. Завжди можна пальцем затиснути сенсор у бункері, щоб кавомашина порахувала, що там кава є. От. Якщо вдруг вона закінчиться. Бо кавомашину зараз збирати, все допилососювати, робити автопромивки і буде готово на продаж. Гарнючі латте з високою пінкою, все як повинно бути. Трохи підштовхнемо зерна, щоб наша машинка не дала нам відбій готування, бо коли так закінчується в бункері, нікому не рекомендую так робити. Лишати на останнє, скажімо так, каву. Бо ви дуже часто будете отримувати відбій готування, і це нормально. От. Або допомагати пальцями, як я роблю. Ну, такі рідкі випадки. І знову наша краса. Тепер молочне латте. Є. Тож, в результаті маємо таку симпатичну машинку, ціна її 25 тисяч, шукає нового власника, хто встигне, тому пощастить. Хто не встигне, ну вже вибачайте, хтось встиг поперед вами. Тож так, дякую за увагу, до побачення.